Вітаю! В ефірі студія «Репортер». Я Тетяна Костецька. Сьогодні ми продовжуємо говорити про вступну кампанію 2021. До нашої студії сьогодні завітав заступник декана судово-адміністративного факультету Національного університету Одеська юридична академія Анатолій Павзюк. Вітаю вас, Анатолій. Приємно. Зараз проходить вступна кампанія. Скажіть, будь ласка, чому молодь повинна обирати саме ваш факультет? Розкажіть про можливості факультету. Ну, насамперед, не побоюсь цього слова, судово-адміністративний факультет – це найкращий факультет Одеської юридичної академії. Чому найкращий? Тому що одразу можна дивитися на назву факультету. В дипломі випускника судово-адміністративного факультету буде зазначено, що він закінчив Національний університет Одеської юридичної академії за спеціальністю 081 право, там бакалаврат чи магістратура, і освітня програма називається «Судова діяльність». В дипломі буде написано «Судова діяльність». Тому що, як є така поговорка, прокурор – це добре, престижно, але суддя завжди краще. Тому, насамперед, у нас дуже престижний факультет. До нашого факультету відносяться такі кафедри, як кафедра інтелектуальної власності та патентної юстиції, найкраща і одна із небагатьох кафедр морського та митного права, кафедра адміністративного та фінансового права та кафедра конституційного права. І, до речі, на кафедрі є в 5-му апеляційному адміністративному суді у нас є відділення від кафедри адміністративного та фінансового права. Тобто студенти, які навчаються на судово-адміністративному факультеті, вони мають можливість побувати на реальних судових засіданнях в реальному часі, побачити, як відбувається судовий процес. Викладають їм також практики, діючі судді, діючі адвокати, діючі прокурори, що є дуже позитивно, і воно одразу видно в роботу і так далі даного підрозділу. Ще саме головне, що якщо ті студенти, які вступають до нас на магістратуру, дуже є велика статистика того, що студенти-магістри вже з нашим дипломом-бакаларом вже влаштовуються в суди різних інстанцій, там місцеві, апеляційні, касаційні, і вже з дипломом бакалавра працюють і одночасно одержують диплом магістра. А вже коли потім отримують диплом магістра, вони вже влаштовуються на більш високі посади і надалі працюють. В цьому є позитив в тому, що студент одразу може зрозуміти, чи йому це подобається, чи, можливо, він хоче в якійсь іншій сфері. Наш диплом судово-адміністративного факультету, він нічим не обмежує випускника. Тобто це не означає, що якщо в нього там написана освітня програма судова діяльність, то йому тільки можна йти в суди. Ні, навпаки, в нього там написано буде 081 право, ступінь магістр, це повна вища юридична освіта. Він з цим дипломом може бути влаштований в будь-якій структурі, де просто є потреба просто вищої юридичної освіти. Будь ласка, за якими спеціальностями ви готуєте фахівців? На судово-адміністративному факультеті одна єдина спеціальність – це 081 право. Угу. 081 право, але наш факультет, він нічим не обмежує. Якщо, наприклад, абітурієнт такий до нас вступив, студент провчився один рік і зрозумів, що йому ця спеціальність, він хотів щось інше спробувати, наприклад, там якусь іншу спеціальність, ми не обмежуємо. Навпаки, у нас діє дуже велика академічна мобільність всередині нашого навчального закладу, тобто ми співпрацюємо з іншими факультетами. Студент після першого курсу може на основі довідки, що він навчається в нас на судово-адміністративному факультеті, він може вступити одразу на другий курс бакалаврату на будь-яку іншу спеціальність. Тобто хоче журналістику, хоче там кібербезпеку, хоче комп'ютерні науки, хоче менеджмент, психологія, політологія, соціологія. Тобто ми нічим не обмежуємо. Якщо йому, наприклад, якісь подобаються гуманітарні спеціальності, там, дизайн, економіка, філологія і так далі, ми співпрацюємо з нашим дружнім навчальним закладом, це Міжнародним гуманітарним університетом, також без проблем на основі довідки, що він нас навчається на судово-адміністративному факультеті. Він, навпаки, економить один рік
і він одразу зараховується не на перший курс, а на основі довідки, а на другий курс. І там вчиться 3 роки, на бакалавраті я маю на увазі, і отримую після випуску 2 дипломи. Диплом судово-адміністративного факультету 081 право і будь-які інші. Ну, якщо є можливість, якщо студент бажає. Тому що друга вища освіта, вона завжди йде на контрактна форма навчання. Тобто, якщо до нас студент вступив там на бюджетну форму навчання чи на контрактну форму навчання, друга вища по іншій спеціальності, вона тільки контрактна. Але у нас ще є дуже великий плюс, це от на судово-адміністративному факультеті. Я поспілкувався з колегами з кафедри адміністративного та фінансового права, і ми допомагаємо нашим студентам, будь-яким студентам, які всі, хто навчається на контрактній формі навчання, може звернутися. У нас є консультаційний центр на судово-адміністративному факультеті, і разом з колегами з кафедри адміністративного та фінансового права ми їм допомагаємо оформити податкову знижку 18% згідно 166 статті Податкового кодексу. Тобто особи, які в нас навчаються на контрактній формі, якщо платником є батьки, або там інші особи першої лінії спорідненості, то і вони працевлаштовані, тобто вони вже платять ЄСВ, за них платять ЄСВ там, де вони працевлаштовані, то вони таким чином звільняться від подвійного оподаткування, і їм 18% потім повертається на їхню картку. Тобто, наприклад, якщо у нас от контракт на бакалаврат 31 050, то їм повертається десь близько 5500. Якщо це магістратура, там 34 з копійками, то їм повертається 6500. Так, щоб можна було зрівняти, можна одразу віднімати цю суму, і от такий у нас виходить контракт. А де студенти вашого факультету проходять практику? Практику для того, щоб у нас студенти були обізнані в різних сферах, ми спочатку запитуємо у них їхні пропозиції, куди вони бажають. Якщо у них немає такого явного бажання, тобто якщо студент хоче спробувати себе в юстиції, ми направляємо і в юстицію, і до адвоката, і там, до нотаріуса, і до прокуратури, будь-куди, хоч в пенітенціарну службу. Але якщо студент ще, якщо це, наприклад, бакалаврат, там перший курс, студент, він ще поки що взагалі не визначився, то ми, звичайно, їх направляємо в судові системи, там, в суди, місцеві суди, в апеляційні суди, в касаційні суди, державні судові адміністрації, і вони там у нас проходять практику. А який відсоток випускників працевлаштовується та куди? 100% працевлаштовується. Ну, якщо дивитися по статистиці, то 70% це вони працюють, так і залишаються працювати в судовій системі. Але просто що повпливало на статистику, це попливало те, що зараз в апараті суду чуть дуже маленькі заробітні плати. А інші, вони працевлаштовані. От наші випускники їх дуже потребують, там от в морській охороні, от є прикордонна сухопутна, так само у нас є от морська охорона, там от морське право потрібно. У нас от це єдина і найкраща кафедра, це на нашому факультеті морського та митного права. От там є випускники і в Службі безпеки України, і в ДБР, і в поліції є, і пенітенціарній службі навіть також є. Ну, де потрібна вища юридична освіта, туди вони є. А умови навчання для абітурієнтів, для їх батьків дуже важливо, в яких умовах навчаються діти. Юракадемія тримає планку. Розкажіть, будь ласка, про умови навчання. Ну, звичайно, якщо не секрет, в мене є можливість порівнювати матеріально-технічну базу з іншими навчальними закладами, тому що я залучаюся як експерт від Національного агентства забезпечення якості вищої освіти. Тобто я проводжу акредитацію вищих навчальних закладів і побувавши в декількох, вже під час акредитації декількох навчальних закладів України, то я дуже радий і бачу велику різницю з приводу матеріально-технічної бази. Тобто деякі навчальні заклади України можна вже віднести до історичної пам'ятки. А в нас все ж таки, і вона і молода,
І ну, таку матеріально-технічну базу, як у нас, ну, не знайти. База відпочинку у нас взагалі ну, не зрівняється ні з чим. Далі, що ще саме от дуже, дуже позитивне, що у нас є, це гуртожитки. В гуртожитках у нас йде в кожній кімнаті по 2-3 чоловіка, в кожній кімнаті є свій санузел, є стиральні машинки, кухні на по 2 кухні на етажі. І ще що от, поставили на гуртожитках сонячні батареї, от, що дуже позитивно впливає на, і на дітей, і на батьків, тому що гаряча вода є круглий рік, і ні від кого ми не залежимо. Скажіть трохи про студентське життя на факультеті. Студентське життя, воно ну, мало чим відрізняється від інших факультетів, але є можливість просто бути в колі спілкування. От, часто їздимо на екскурсії там, у Верховний суд України. Ну, буваючи в такому колі спілкування, одразу, знаєте, приємно і хочеться подальше працювати от в даних структурах, там, в державних судових адміністраціях. Ну, також у нас є і дозвілля, у нас і там проводиться і день студента факультету, просто день студента, день юриста і так далі. Ми святкуємо, і не тільки ми, а от все, весь університет. І це можна побачити не тільки за ці святкування, знають не тільки в Одесі, а й по всій Україні. Анатолій, зараз у вас є можливість запросити молодь до вступу на ваш факультет. Ну, що хочу сказати щодо вступної кампанії. Вступна кампанія вже давно в розгарі, ну, до 23.07 була подача заяв. Тобто подача заявок вже закінчилась. Рекомендації на бюджет буде 28.07 числа. До 2 серпня всі, хто рекомендовані, і не тільки на бюджет, а ті, хто і планують на контракт, вони до 2 серпня мають привести оригінали документів в навчальний заклад. Тобто ті, хто вже визначився з факультетом, виставили пріоритети, і або, можливо, десь там неправильно виставили пріоритети і захотіли от на наш факультет, от до 2 числа потрібно вам обов'язково привести оригінали документів. Після того, як привезуть 2 числа документи, то бюджет буде зарахований до 9 серпня. До 9 серпня, а контракт буде зараховуватися до кінця вересня. Тобто зарахування на контракт здійснюється після надання оригіналів та оплати контракту. Ще що хотів сказати по вступній кампанії. По магістратурі рекомендації на бюджет буде тільки 2 серпня. І з 2 по 7 серпня потрібно буде привести оригінали. З 7 серпня по 18 серпня буде зарахування на бюджетну форму навчання. І до кінця вересня буде зарахування на контрактну форму навчання. Що ще хочу сказати? Ще майбутнім вступникам хочу порекомендувати, щоб здавали ЗНО. ЗНО, я думаю, що нічого не зміниться. Потрібно буде, так як і в цьому році, здавати українську мову та літературу, обов'язково та літературу, тому що якщо здадуть тільки українську мову, то на спеціальність права на наш факультет не зможуть вступити. З української мови можна вступити тільки на технічні спеціальності. Тому обов'язково потрібно здавати українську мову та літературу. Це перший предмет, він обов'язковий. Другий предмет обов'язковий, де це історія України. Історія України і українська мова, там є коефіцієнти, вони в рівних коефіцієнтах 0,35. Третій предмет йде на вибір. Це математика або іноземна мова. Математику, як ті студенти, які хочуть вступити до нас на факультет, їм потрібно здавати математику профільний варіант. Іноземна мова там вона загальна, і коефіцієнт по третьому предмету 0,2. Також враховується середній бал. Середній бал він переводиться в 200-бальну шкалу з 12-бальної, та в них коефіцієнт 0,1. По магістрам
Спочатку в умовах прийому було прописано, що на магістратуру, на право може вступати тільки випускники бакалаврату зі спеціальностями 081 право та 293 міжнародне право, але цю норму до подачі заявок її скасували, тобто на магістратуру, на 081 право, до нас на факультет можна подавати документи з дипломом бакалавра з будь-якої спеціальності. Тільки обов'язково потрібно здати ЄФВВ справа та тесту загальних правничих компетенцій та єдиний вступний іспит з іноземної мови. І подаються документи, якщо він склав, подаються, він бере участь у конкурсі та вступає до нас на факультет. Також потрібно не забувати за абітурієнтів, які вступають на основі диплома фахового молодшого бакалавра, молодшого спеціаліста та молодшого бакалавра вищої освіти. Ті, хто вступають на основі фахового молодшого бакалавра, в цьому році умовами прийому було потрібно для подачі це диплом молодшого бакалавра, або молодшого спеціаліста, або фахового молодшого бакалавра, і два сертифікати ЗНО. Українська мова обов'язкова і другий на вибір, який забажає вступник. Без границі в 140 конкурсного балу. Тобто, якщо ви після школи на основі повної загальної середньої освіти вступаєте, то там потрібно, щоб конкурсний бал для подачі незалежності, чи от на бюджетну конкурсу, чи не на бюджетну, мінімальний конкурсний бал на 081 право має бути 140. Якщо на основі диплома молодшого бакалавра, молодшого спеціаліста, фахового молодшого бакалавра, то такої вимоги немає. Тобто їм просто потрібен диплом та два сертифікати ЗНО. До нас на факультет можна вступати з будь-яким дипломом молодшого спеціаліста, будь-якої спеціальності мається на увазі, вони вступають на другий курс. Випускники нашого юридичного коледжу, вони вступають на третій курс. Хочу ще звернути увагу батьків. Дуже часто батьки от під час цієї вступної кампанії там телефонують і запитують, от які умови, як вступити от в наступному році і так далі. Раджу, от є в нас консультаційний центр, телефонувати на телефон консультаційного центру і запитувати вже після того, як там після Нового року в січні, там, коли з'являться нові умови прийому. Тому що от, якщо порівнювати з минулим роком, то в минулому році для того, щоб вступити на основі молодшого спеціаліста після коледжів, потрібно було диплом та один сертифікат ЗНО. І тоді, коли батьки телефонували по старому прийому, то всі ми радили, от, вам потрібно тільки там диплом і один сертифікат ЗНО. От прийшла приймальна, нові умови, прийняли нові умови прийому, прийшла приймальна комісія, вже потрібно диплом і два сертифікати ЗНО. І ті діти, які більше не читали умови прийому, там не телефонували, не дізнавалися, нічого, вони в той час так і собі вибрали один сертифікат ЗНО, здали одне зовнішнє незалежне оцінення, а зараз під час вступної кампанії вони не можуть подати документи. Тому чи це зміниться в наступному році, чи не зміниться, це вже буде відомо аж в січні наступного року. Краще, щоб не змінювалося, але дивлячись на тенденцію, все постійно зміниться. Також навіть цього року збільшився прохідний бал на бюджетну форму навчання. В минулому році прохідний бал на бюджетну форму навчання на спеціальність 081, це не тільки на наш факультет, а по всій Україні, було мінімальний 185,5. В цьому році вже от 28 числа були рекомендації. Мінімальні, які ми бачили от по всій Україні, це 189,2. Тобто збільшили. І тим дітям, яким там до 28 числа там вони запитували, чи ми пройдемо на бюджет, чи не пройдемо, просто опиралися на могли опиратися порівнювати тільки з минулим роком. Тобто казали, от в минулому році 185,5, ну якщо у вас 186, то ви, скоріше всього, пройдете на бюджет. А тут 28 число наступило, 189,2. Також раджу і батькам, і абітурієнтам
перед подачею документів, якщо якісь є льготи, там, або там, сільський коефіцієнт, тобто довідка, що він закінчив сільську школу, атестат, що він закінчив сільську школу, та довідка з місця проживання в селі, щоб можна було, от, таким чином, от, чуть збільшується конкурсний бал. І льготи завчасно, по льготам краще перетелефонувати в консультаційний центр, запитати, чи такі льготи підходять, чи такий документ, що посвідчує льготу, підходить. Далі завчасно, щоб могли сказати, що от там вам там не вистачає підпису, чи не вистачає печатки. Це банально нюанси, але вони потім, ну, дають змогу так. Також є, от в нас в національному університеті, по всьому національному університеті, є квота 2, Донбас, Україна, є 2, це Донбас, Україна, Крим, Україна. Вони йдуть окремо по квоті, і 10% бюджетних місць, от йдуть, вони йдуть поза конкурсом і так далі. Ще хочу сказати, от ті, хто дуже переживають за прохідні бали і так далі, звертаю увагу для тих абітурієнтів, які є учасниками міжнародних олімпіад в команді України. І вони є в наказі Міністерства освіти і науки як член збірної команди України по якомусь із шкільних предметів. Вони можуть звернутися до нашого технічного секретаря, там, судового адміністративного факультету, і вибрати два будь-яких предмети, які вони забажають, із трьох, і сказати, от, що я хочу 200 балів, і ми їм поставимо вручну 200 балів. І це стосується також абітурієнтів, які виграли там якесь призове місце, там перше, друге, третє, на параолімпійських, дефлімпійських або олімпійських іграх по спорту. І буде відповідне подання Міністерства молоді та спорту. Якщо от дана особа буде в даному списку, вони також мають право вибрати два предмети із трьох, по якому вони хочуть, щоб їм поставили 200 балів. Навіть якщо вони не склали ЗНО, вони можуть попросити, сказати, що от я є там переможцем олімпіади, там, чи членом збірної команди по олімпіаді України, і вибрати той предмет і поставити 200 балів. Ще ж, Анатолій, дуже дякую вам за цікаву бесіду, дякую, що ви прийшли. З вами була Тетяна Костецька. До побачення.